У нас є завдання від відповідно президента України відновити. Тут питання не в людях, а питання в тому, що 3 мільярди – це 3 мільярди. Під час війни приймається дуже багато неправильних рішень, бо війна – це така штука. А ця була повністю відбудована. Сюди прем'єр приїжджав. Звісно, жалко, ще й як. Кошти виділені, акти підписані, робота прийнята, потім цей об'єкт зруйновано, а як ти зафіксуєш збитки? Хочеться, ще раз повторюся, жити сьогодні. А там уже як Бог дасть. А якщо прилетить? Постоянно прилітало, по території лікарні багато раз прилітало. Ви бачите, він пошматований. А якщо в нове прилетить, те, що багато грошей? – 6 вересня 2022 року. Збройні сили України починають контрнаступ на Харківщині і за перший тиждень звільняють 388 населених пунктів. Українські прапори знову підняли у Куп'янську, Балаклії, Козачій Лопані та Ізюмі. Кадри зі звільнених міст та сіл, де люди радіють українським військовим, розлітаються соцмережами. А за ними приходять інші – моторошні і гіркі. Дані про вбитих та закатованих, про масове поховання в Ізюмі, яке після Бучі знову сколихнуло світ. 447 тіл загиблих – чоловіки, жінки і діти. Попри стрімкий контрнаступ, восени 2022-го звільнити всю Харківщину не вдалося. Від російської окупації залишилося 29 населених пунктів. На звільненні чекало довготривале повернення до схожого на нормальне життя. Близько 12 тисяч квадратних кілометрів заміновані, більше 11 тисяч будівель зруйновані, більшість з яких – житлові будинки. Відновлювати звільнену Харківщину почали майже одразу, з найпотрібнішого – щоб повернути людей. Поступово посипалися і заяви посадовців про масштабнішу відбудову. За кілька років повномасштабних воєнних дій і щоденних обстрілів відбудова обросла мільярдними проєктами, скандалами та втратами – фінансовими та людськими. І принаймні фінансових втрат можна було б уникнути, якби наприкінці 22-го та у 2023-му врахували один важливий і очевидний фактор. В обласній військовій адміністрації цей удар назвали терором, адже росіяни поцілили в місце, де немає жодних військових об'єктів. Епіцентр удару припав на будівлю міськради, яку завершили ремонтувати після деокупації. Чому тоді, обираючи об'єкти для відбудови, не брали до уваги воєнні ризики? І чому їх не беруть досі, попри просування росіян на фронті? Ми розкажемо на прикладі Харківщини. Вже за 2 місяці після деокупації начальник Харківської ОВА звітував, що в Балаклії почали відновлювати зруйновану лікарню. Загалом запланували відновити більше 300 об'єктів. За перші місяці після деокупації область отримала 900 мільйонів гривень на відбудову. І це був лише початок. Ми починали з того, що ми вивезли майже 1000 тонн сміття з Ізюма. Проводили зачистки, вулиць, вигрібали і так далі. Те, що було житловим фондом, було дуже жах. І за півроку нам вдалося повернутися, майже 82 тисяч населення повернулося. В Ізюмський район, я маю на увазі. Степан Масельський очолює Ізюмську РДА з 2021 року. Його та начальників Золочівської та Дергачівської військових адміністрацій ми попросили розповісти про відбудову у їхніх громадах, перш ніж на місці досліджувати відбудоване, заплановане до відбудови та те, у що потрібно вкладати гроші повторно, бо його знову зруйнували росіяни. У першу чергу обиралися об'єкти критичної інфраструктури. Да? Це лінія електропередач, підстанції, які були пошкоджені. Обирали об'єкти, якими користуються сьогодні люди. Бо після звільнення нашої громади від російських окупантів до громади почали повертатись місцеві мешканці у великій кількості, разом з маленькими дітьми.
І вже розпочинаючи з жовтня і листопада 2022 року ми почали робити проектно-кошторисну документацію на 18 об'єктів. Під відбудову на Харківщині потрапили не лише критична інфраструктура чи житлові будинки, а й школи, дитячі садки, міські та сільські ради. Ми запитували у місцевих посадовців, яким чином обирали проєкти для відбудови, хто ухвалював кінцеве рішення, як виділяли кошти і як шукали підрядників. І зрозуміли одне – чіткого бачення, якою має бути відбудова деокупованих, але ще прифронтових територій наприкінці 22-го та у 23-му не було. Була вказівка відновлювати, а громади, так би мовити, поставили в режим конкуренції. Хто швидше зробить проєктно-кошторисну документацію, той швидше отримає гроші на відбудову. У нас є завдання від відповідно президента України відновити, яке постраждало внаслідок російської агресії. Перш за все, ми маємо говорити про ті території, де не ведуться активні бойові дії, де мінімум є обстрілів. Однак такі місця, як місто Куп'янськ, як місто Вовчанськ, звичайно, так само будемо відновлювати і житло для людей, але потрібно відсунути трохи ворога. Ворога не відсунули, але гроші на проєктно-кошторисну витратили. Саме вона, проєктно-кошторисна, є першим ключовим етапом на шляху до будь-якого капітального ремонту чи будівництва. І коштують проєкти чималих грошей, інколи мільйони гривень. Наприклад, у червні 2023 року замовили виготовлення проєктно-кошторисної документації на капремонт психоневрологічного інтернату в селі Осколі біля Ізюма, який росіяни зруйнували у березні 2022-го. Гроші виконавцю товариству ОСП «Неоінженірінг», а це понад 7 мільйонів гривень, перерахували. І через рік підписали договір, вже безпосередньо на сам капремонт, на 27 мільйонів гривень. Попри те, що Оскіл нині за 16 кілометрів від лінії фронту, звідти оголошена евакуація, а підопічних інтернату релокували ще у 2022-му, договір з забудовником так і не припинили. За даними з Прозоро, підрядник вже отримав майже 22 мільйони гривень. Знову таки, в який час треба дивитись, у який час і на якій території розробляється проєктно-кошторисна документація. Якщо вона розроблялась в час, коли була відносна тиша, і не було у росіян технічної можливості долітати, добивати або наносити враження по цих територіях, це одна історія. Якщо сьогодні проєктується проєктна документація в 25-26 році у населених пунктах, які там 10-15 кілометрів від кордону, це інша ситуація. Якщо ми говоримо 23-й рік, ми проєктували в Слатіно відновлення багатоповерхових будинків. У нас 30 проєктів на багатоповерхові будинки для людей, які проживають в селищі Слатін. А потім ворог почав застосовувати удари кабами по Слатіну. І, звісно, ці проєкти в нас тепер лежать і чекають. Коригування проєкту – це окремий тендер і знову витрати, часто на сотні тисяч або мільйони гривень. Воєнні ризики повинні враховувати військові. Ви ж розумієте, так? Да? Наше завдання тоді стояло відновити основні і надати людям ті, що проживали, були в окупації, ті, що повинні були повернутися, основні всі послуги. Про те, що у лютому 23-го українські медіа цитували тодішнього речника Східного угруповання військ ЗСУ Сергія Череватого, який заявив, що російські війська можуть знову піти на Харків. Ні це застереження, ні навіть повторний наступ на Харківщину, який росіяни розпочали у травні 2024 року, мільйонні проєкти на відбудову не зупинили. Відновлювати продовжили і зруйновані росіянами будинки культури, і наземні школи, і міську раду в Ізюмі. Загалом проєкт в Ізюмі обійшовся бюджету у понад 170 мільйонів гривень. В міській раді там же ж знаходилось приміщення районної ради, адміністрації, соціального захисту населення. Всі відповідні служби, куди люди зверталися, вони знаходились в міській раді. 4 лютого 2025 року, коли будівельні роботи у міськраді вже закінчили, росіяни прямим влучанням зруйнували зроблене. Поряд знаходилось теж адміністративне приміщення, яке тим переобладнали з колишнього готеля, де знаходились всі соціальні служби і так далі.
Я як зайшов туди, це ужас було. Все в крові. Це ж зроблено було 12 годин дня. Це ж показово, напевно, да? Від удару загинули 7 людей, зокрема 2 сестри – 18 та 19 років. Одна з них була вагітна. Більше 50 людей постраждали. У самій будівлі міськради не було нікого. Загиблі та поранені були у будівлях поряд та на вулиці на момент атаки. Багато людей після цього удару вони на роботу не могли вийти. Багато розрахувалося і уїхали з Ізюма. Тому, але, знаєте, воно настільки отак складно все. Думаєте, мені не жалко, не боляче, не цей. Те, що вони влаштовують, Міська рада в Ізюмі – лише одна з понад 40 відбудованих і знову зруйнованих шкіл, дитсадків та адмінприміщень у 3 прифронтових регіонах України, які відповіли на наші запити. На Харківщині ми нарахували близько 20 таких об'єктів. Російські війська щотижня обстрілюють від 40 до понад 70 населених пунктів на Харківщині. Найчастіше під обстріли потрапляють Харків та найближчі до фронту міста і села. Проте росіяни дістають і до більш віддалених, як от Зміїв чи Лозова. Б'ють іскандерами, РСЗВ, кабами, проте найчастіше безпілотниками, гранями 2, ланцетами, молніями та FPV-дронами. Загальна сума коштів, спрямованих на відбудову в Харківській області з моменту початку Великої війни, це точно мільярди гривень. Що стосується об'єктів, які були повторно зруйновані після відбудови, це десь біля 1, може трошки більше 1 мільярда гривень. Дмитро Булах – чинний військовослужбовець, депутат Харківської міської ради та співзасновник Харківського антикорупційного центру, який моніторить бюджетні закупівлі на Харківщині та давно наголошував на проблемах з відбудовою в області. За цю суму можна було точно зробити декілька об'єктів, які не були б в небезпеці. Ті ж підземні школи або підземні якісь сховища і так далі, і так далі. Тобто це просто втрачені кошти для нас з вами. А хто ухвалював кінцеве рішення про те, що відбудовувати? Ви мене питаєте? Так. Ми подали свої пропозиції. Але не ви вирішували, на які об'єкти потрібно в першу чергу фінансування? Ні, якщо ви хочете, щоб я взяв на себе відповідальність, то я можу. А чому не робили цих об'єктів, а робили ті об'єкти? Тут мені важко знайти пояснення. Я можу тільки констатувати, що, на мій погляд, це мінімум халатність, а максимум зловживання для того, щоб освоїти бюджет на цих об'єктах і таким чином отримати якісь бенефіти від цієї історії, особисті в тому числі, або і не тільки собі, я маю на увазі, а ціле конгломерату людей. Це просто робилося в якихось попихах, не аналізуючи ризики, перспективи і, відповідно, бажання швидше освоїти бюджет для того, щоб з цього щось отримати. Ви говорите, в минулому часі робилося, перестало робитися? На жаль, ні. На жаль, ні. Отже, ми з'ясували, що після контрнаступу та деокупації фактично головним заявленим мотивом відбудови було повернення людей в громади та надання послуг тим, хто в громадах залишався. Проєкти обирали швидко, бюджети освоювали майже блискавично. Чим це зрештою обернулося, ми побачили у Старому Салтові. Від околиці Харкова до Старого Салтова близько 30 кілометрів. Під російською окупацією селище було з лютого по травень 2022-го. Далі – під обстрілами. У 2022-му на території Старосалтівської громади, а це 20 населених пунктів, не залишилося жодної вцілілої школи. У 2023 році ліцей у Старому Салтові Кабмін вніс до переліку об'єктів, відбудова яких фінансується з Фонду ліквідації наслідків збройної агресії. У серпні того року Департамент капітального будівництва Харківської ОДА уклав договір на проведення капітального ремонту ліцею. Наявність повноцінного укриття проєкт, щоправда, не передбачав. Тож за 3 місяці після проведення тендера на ремонт ліцею оголосили ще одну закупівлю – на розробку проєкту будівництва окремої підземної школи. Попри повторний наступ росіян навесні 2024-го і наближення лінії фронту, будівництво у Старому Салтові не зупинили.
У лютому 2025-го ліцей відбудували. Вартість робіт склала понад 203 мільйони гривень. Проте діти у цю школу так і не пішли. З двох причин. Офлайн-навчання у наземних школах так близько до фронту заборонене. І 6 квітня 2025-го 5 російських шахедів атакували заклад, суттєво його зруйнувавши. Вдруге. Нині дорога від обласного центру туди затягнута антидроновими сітками. На шляху – поодинокі автівки. У лютому 2026 року Старий Салтів виглядав майже безлюдно. За винятком місця, де попри близькість до фронту та атаки дронів продовжували будівельні роботи. Уже підземного укриття, обладнаного як школа. Коротше, це стоїть заступник голови. Він говорити не буде, тому що голова на лікарняному. А ситуація така, що вони провели евакуацію з усіх сіл їхньої громади, які знаходяться на лівому березі, дітей, дорослих поки залишили. Дуже важка ситуація з дронами. І тут же ж скрізь сітки понатягувані, тобто частину громади вони вже евакуюють. Про те, щоб там школу відкривати, цю підземну, яку вони побудували, зараз мови не йде. Знімайте, але обережно, бо дуже багато дронів літає. На будівництві зустрічаємо виконроба товариства СБК «Саргон». Він відповідав за відновлення ліцею, а тепер і зведення школи укриття. А ця була повністю відбудована. Сюди і прем'єр приїжджав, і все бачили. Вона була дуже красива школа, в неї такий красивий фасад був. А що ви відчували, коли цей прильот стався? Ви здали об'єкт, а потім... Я лично? Як вам об'яснити? Якщо б ви построили собі дом, да? От я його строїв 2 роки, на колінах, кожен угол випав, його розбили. Що ви відчуваєте? Звісно, жалко, ще як. А для чого її було? Чи треба було її відбудовувати так рано, коли лінія фронту так близько? Вопрос. Не до мене. Ніхто ж не знає, де воно буде прорив. Повторних руйнувань зазнав ще один подібний навчальний заклад – у Чугуєві. 12 жовтня 2025 року російські дрони атакували там відновлений ліцей номер 2. Його відновлювали як звичайний наземний об'єкт, проте з укриттям. Відбудова стартувала у вересні 2023 року. Загальна вартість проєкту сягнула понад 260 мільйонів гривень. Це 2 були однакові проєкти. Цей ліцей і Чугуївський. Вони все схоже було. Ви припускаєте, що може бути таке, що вони прям бачать, що нове і стріляють? Вони? Да. Так вони з часу тут літають. Постоянно над Салтовом літають їхні дрони-розвідчики. Це ще хоч не бахкає. Їхні розвідчики висять постійно. Ні дрони-розвідники, ні FPV, які долітають до Старого Салтова, не зупинили будівництво підземної школи за 141 мільйон гривень. Окрім того, на початку року Департамент будівництва Харківської ОДА та сама селищна рада оголосили ще 2 тендери. Департамент – на будівництво підземного дитячого садка у Старому Салтові, селищна рада – на капремонт наземного. Договір на будівництво підземного дитсадка з підрядником підписали 5 березня. Будувати мала та ж СБК «Саргон» за 135 мільйонів гривень. Проте після обурень громадських активістів 15 квітня Харківська ОВА заявила, що угоду з підрядником розірвуть. Мовляв, через безпекову ситуацію та кількість дітей. Договір з «Саргоном» припинили, кошти перерахувати не встигли. Проте на проєктно-кошторисну вже витратили 470 тисяч гривень. Тендер на капремонт наземного дитячого садка за понад 84 мільйони гривень скасували через 2 тижні після оголошення. Ми поїхали з Старого Салтова, бо помітили в небі ворожий ударний дрон, так і не запитавши ні в кого з місцевих, що вони думають про будівництво у їхньому селищі. Дергачі, супутник Харкова, на відміну від Старого Салтова, зустрічає живими вулицями. Після деокупації місто не лише повернуло частину з тих, хто виїхав у 2022-му, а й прийняло немало переселенців.
Дергачі росіяни атакують по кілька разів на місяць. Діти, які залишалися у місті, навчалися спочатку повномасштабної онлайн. Проте для дошкільнят та школярів почали створювати підземні освітні простори в найпростіших укриттях. Там діти співають, малюють, займаються у гуртках по кілька годин на день. Відновити повноцінний дитячий садок у такому найпростішому укритті не дозволяють чинні законодавчі норми. Але у лютому 2026-го у Дергачах відкрили першу підземну школу, де навчаються офлайн понад 800 школярів з 3 шкіл громади. Наша громада була звільнена 11 вересня 2022 року, і після звільнення почалася відбудова. І одразу був план на підземну школу. Він почав розроблятися, у 23-му році план був готовий, а потім фактично роботи почалися у 24-му році. Але дивіться, я не про те запитую, йшлося одразу про підземну школу. Так, звичайно. Звичайно, про підземну школу. Дивіться, чому у Старому Салтові не почали будувати підземну школу, це питання не до мене. У Дергачах помітно пишаються відновленою центральною лікарнею. Відбудували, зокрема, за допомогою міжнародних коштів. І саме у нас табличка, що підтримала нас Швейцарія, саме відновлення цих 2 корпусів. Повністю вони профінансували відновлення цих 2 будівель. І той корпус, де ми з вами були, з підвальним же ж приміщенням, це вже Міжнародна організація міграції його відновила. А так як уже треба було благоустраювати територію і все, уже мерія в минулому році профінансувала саме благоустрій території. Ми вже тут своїми силами цвіточки, петунійки, тюльпанчики понасаджували, тому що нам дуже хочеться, ще раз повторюся, жити сьогодні. Це з приводу того, чи треба відновлюватися, чи не треба. Треба. А там уже як Бог дасть. Нині у лікарні сподіваються на реалізацію ще одного проєкту – реабілітаційного центру наземного. Чому відкинули варіант будівництва підземного цього реабілітаційного центру? Геологи, які дослідили ґрунти, які ми маємо. Одна із вимог підземної лікарні, щоб вона була поряд все рівно з лікарнею вже наземною. У нас тут жилий масив, немає такої можливості, немає вільних територій, так, щоб прив'язатися до саме лікарні. Всі об'єкти, якщо казати про всі об'єкти, під землю не спустиш. І, звичайно, що у донорів тих чи інших, це держава, чи це благодійники, є певна обмежена кількість фінансів, яку вони можуть виділити на ті чи інші об'єкти. Ми живемо, ми тут конкретно, ми тут всі живемо тут і зараз. Ми тут і зараз розуміємо, що нам треба. Люди мають відчувати те, що у громаді може бути життя, що тут є перспектива цього життя. У Дергачівській громаді не набудували на скандал, проте, як і в інших громадах, готові освоювати усе, що виділяють. Ми поїхали з людних Дергачів, щоб наступного дня вирушити у ще одне прифронтове місто – Ізюм. Там починають будувати те, що у різних людей викликає зовсім різні реакції. Від захвату грандіозністю до повного нерозуміння. Для чого такий масштаб там, де відстань до активного фронту скорочується? Повернути людей до громади та втримати тих, які є. Саме цим найчастіше пояснювали потребу відбудовувати зруйновані Росією об'єкти недалеко від лінії фронту чи будувати нові. І попри масовані обстріли, просування росіян на лінії фронту, зруйновані відбудовані будівлі, досі йдеться не лише про відновлення критичної інфраструктури. В Ізюмі за понад 1 мільярд гривень планують реконструювати лікарню Піщанської Богоматері. Договір з консорціумом Building Group, одним із тендерних фаворитів на Харківщині, департамент капітального будівництва Харківської ОДА уклав у вересні 2025 року, коли через наближення лінії фронту Ізюм вражають не лише ракетами та шахедами, як і решти України, а й кабами, РСЗВ та ударними дронами. У нас вже є відремонтоване ресепшн та реабілітаційне відділення, реабілітаційна зала, якщо буде точним. І новобудова, ось вона 4-поверховий корпус, до якого зараз очікується проведення земляних робіт підземних. Корпуси будуть з'єднані підземними переходами та надземними тут. А підземні якісь площі? Ось переходи.
Так, будуть тут -2 поруха вниз. Медичний директор Богдан Бережний зробив нам екскурсію лікарнею. Після 2022-го, коли під час боїв за Ізюм та окупації росіяни обстрілами зруйнували приміщення закладу, а частину обладнання вкрали, лікарня почала змінюватися. За допомогою іноземних донорів у закладі почали ремонти. На момент нашого приїзду тривав ремонт у головному корпусі. І хоча з громади виїхала частина і лікарів, і пацієнтів, у закладі наполягають, що будівництво нового хірургічного терапевтичного корпусу та реконструкція вже відбудованих будівель з заміною старих комунікацій на нові виправдані, з перспективою на майбутнє. Так, люди виїхали, бо нема де робити, нема де жити. Якщо будете робити, ми очікуємо, повернуться. В залежності від тієї кількості, скільки повернеться, ми очікуємо, скільки у нас буде пацієнтів. До повномасштабного вторгнення у нас було 10-11 тисяч пацієнтів стаціонарних за рік і 115 тисяч амбулаторних звернень за рік. Зараз у нас 78 амбулаторних та 7600 чи 7400 стаціонарних. Ці 10 тисяч поміщалися в цих корпусах? У цих 2 корпусах. Їх було 2. Зараз ми функціонуємо на одному, перевантажені. Раніше працювали в 2 корпусах, плюс інфекційний корпус також. Ми очікуємо хоча б повернення на довоєнні рейки до повномасштабного вторгнення. А скажіть, будь ласка, на який відсоток ви фахівцями забезпечені медперсоналом? У порівнянні з довоєнним до 22-го року ми маємо мінус 45% десь по лікарям. По медичним сестрам трохи простіше, тому що у нас безпосередньо біля лікарні медичний коледж. За словами Богдана Бережного, Ізюмська лікарня обслуговує жителів Ізюмського району Харківщини та деяких громад Донеччини. Попри те, що в палатах тісно наставлені ліжка, великої кількості пацієнтів ми не застали. Пошук фінансування на відбудову лікарні в Ізюмі розпочався у 2022 році, коли перша леді Олена Зеленська під час презентації своєї благодійної фундації у Франції оголосила цей проєкт пріоритетним. Кошти та обладнання для лікарні жертвували Франція, Катар та Словенія. У березні 2025 року фундація Олени Зеленської досягла домовленостей із Катарським фондом розвитку щодо масштабної підтримки відбудови медичного закладу. А якщо прилетить? Постійно прилітало, по території лікарні багато раз прилітало. Ви ж бачите, він пошматований. А якщо в нове прилетить, те, що багато грошей? Так же може і в старе прилетіти. Але в нього грошей не. У мене запитання моє полягає в тому, чи не варто почекати закінчення бойових дій. Це не моя компетенція і не мені вирішувати. Дивіться, ми ж чекаємо на справедливий мир. І що стосується таких великих проєктів, які зараз будуються, то їх треба будувати теж. Сергій Федченко став начальником Ізюмської міської військової адміністрації у травні 2025 року. Рішення про будівництво нового корпусу ухвалювали до його призначення, проте проєкт він підтримує. Це рішення було прийнято не міською радою, це було прийнято рішення на іншому рівні. Але я думаю, що це правильне рішення і треба будувати. Вони ж не збудуються там за один день, за місяць, навіть за півроку це не збудується. І тим паче, що ці об'єкти, вони вже взагалі іншого рівня, вони там з підземними укриттями для людей, це як і для лікарів укриття, так і для людей, пацієнтів. Тому що це потрібно людям. І ще ж кажу, що громада навряд чи коли зможе збудувати такий об'єкт. Ми якось так сформулювали, прозвучало, наче потрібно зараз будувати, поки є можливість. Ви боїтеся, що після того, як закінчаться бойові дії, буде менше фінансування на відбудову? Я це не боюся, я просто маю на увазі, що якщо є зараз можливість, якщо це рішення було прийнято і донорами, і тими, хто приймав це рішення, то я думаю, треба будувати, я підтримую це. Поки що гроші будуть вкладені, ми ж надіємося, що Ізюм, наприклад, не буде окупований, що він останеться, залишиться все одно ж Україною. Підготовчі роботи на масштабному будівництві уже розпочалися. У фонді Олени Зеленської, який збирав фінансування на це будівництво, наш запит на інформацію проігнорували. З Ізюма ми повернемося у Харків, з'ясовувати, чи враховані воєнні ризики на ще дорожчому об'єкті будівництва.
Замовником реконструкції Ізюмської лікарні є департамент капітального будівництва Харківської ОДА. Він також виступає замовником ще одного масштабного капіталовкладення на Харківщині – будівництва онкоцентру у Харкові. Вартість робіт – 3 мільярди гривень. Виконавець вже згаданий консорціум Building Group. Ми, до речі, намагалися домовитися про коментарі очільника Харківської ОВА Олега Синігубова. Спершу у січні, потім вже у квітні. Безуспішно. Тож змушені обмежитися заявами з телемарафону. У 2023 році було надано відповідну допомогу 72 тисячам фактично пацієнтів. Для відповідного порівняння 21 рік звернулося, тобто до війни, лише 60 тисяч. Тобто, на жаль, так дійсно відповідно пацієнтів у нас дедалі більше. Той стан, в якому перебував онкоцентр ще до війни, він не задовольняв жодних вимог, жодної фактично критики, тому що дуже важко надавати високоякісну медичну допомогу в старих фактично приміщеннях, і тому було прийнято рішення щодо будівництва нового. Так, начальник Харківської ОВА Олег Синігубов на телемарафоні у жовтні 2025-го пояснював, чому ухвалили рішення відновити будівництво онкоцентру за 3 мільярди гривень. За його словами, на той час вже було профінансовано 50 мільйонів. Будівництво нового онкоцентру на півночі Харкова розпочали у 2019-му. У 2022-му будівельні роботи зупинилися, а договір з попереднім підрядником не продовжували. Новий, на 3 мільярди із новою фірмою, підписали у жовтні 2025-го. Онкоцентр розташований в одному з промислових районів Харкова. Територія закладу внаслідок російських атак зазнавала пошкоджень щонайменше двічі – навесні 2022-го та у грудні 2023-го. Треба звернути увагу, що Харківський онкоцентр знаходиться на півночі міста Харкова, тобто ближче до кордону з Росією. І ще в 22-му році постійно там територія обстрілювалася. Та і, власне, по сьогоднішній, 26-й рік, тому що там поруч і авіазавод, і Хартрон, і Комунар, і всілякі промислові підприємства, і виробництва, і постійно туди щось прилітало. Це навіть небезпечно з точки зору будівельників, які там будуть знаходитись. Про потребу у новому будівництві ми хотіли поспілкуватися із гендиректором онкоцентру Віктором Лихманом. Проте, давши згоду на інтерв'ю, він попросив узгодити його з Харківської ОВА. А після нашого запиту до прес-служби в інтерв'ю нам відмовили з посиланням на зайнятість директора. Сам директор почав наполягати, що про будівництво краще говорити не з ним, а з департаментом будівництва Харківської ОВА. І насамкінець додав: я ж не приватна клініка, яка працює сама по собі. Я з повагою ставлюся до того місця, де ви перебуваєте, мабуть, це Київ або якесь інше місце, я не знаю. Бо у нас щодня обстріли. Можу вам гарантувати, що завтра буде безпекова ситуація, яка дозволить вам зробити свою роботу на території обласного центру онкології. Так само я не можу гарантувати вам графік Віктора Миколайовича Лихмана. Пане Романе, мені не треба, щоб ви гарантували нашу безпеку. Це не ваші компетенції. Я щойно відповів, пані Алло, я вам щойно відповів, що, на жаль, завтра можливості, з тієї інформації, з якої я виходжу, можливості прокомунікувати з Лихманом немає, бо він мені про це повідомив. Пане Романе, я ще раз повторю, будь ласка, своє запитання. Тобто, Харківська ОВА дає нам дозвіл на зйомки в час, коли пану Віктору буде зручно. Так? Пані Алло, Харківська ОВА не має повноважень забороняти або дозволяти будь-які зйомки засобам масової інформації. Тоді скажіть, будь ласка, чому директор онкоцентру сказав погодити з вами ці зйомки, якщо ви не забороняєте це робити? Дивіться, я не коментую слова директора обласного центру онкології. Я вам лише говорю, що Харківська ОВА не забороняє і не погоджує. Ви засіб масової інформації. Добре, тоді чому ви мені це одразу не сказали, коли я вам зателефонувала, а сказали, за 20 хвилин я з вами зв'яжуся, прокомунікую, що там. Розумієте? Я ж вам, коли телефонувала, я казала, що пан Віктор погодився. Я маю врахувати безпекову ситуацію і також зрозуміти, яка обстановка зараз. Так, добре, але ви збираєтеся будувати за 3 мільярди онкоцентр, а тепер ви мені говорите про безпекову ситуацію. Консорціум Building Group, який будуватиме нове приміщення онкоцентру за 3 мільярди, наразі є фаворитом департаменту капітального будівництва Харківської ОДА. Не за кількістю підписаних договорів, а за їхньою сумою.
Загалом у компанії лише 3 договори на будівництво на Харківщині, але на 6,7 мільярда гривень. До прикладу, ще один харківський будівельний фаворит СК «Пантеон» має 55 договорів на менше 2 мільярдів гривень. Бенефіціарними власниками консорціуму Building Group офіційно є харків'яни Станіслав Бровін, Наталія Головко та киянин Руслан Малий. Наталія Головко також є співвласницею інвестиційної групи «Авантаж Капітал», що, за даними з «Юконтрол», належить до бізнесу колишнього нардепа-регіонала Анатолія Денисенка. Додамо, що співзасновником консорціуму Building Group виступає будівельна фірма «Промтекс», ще один фаворит на Харківщині, який відбудовував міську раду в Ізюмі та ліцей номер 2 у Чугуєві. «Промтекс» має 150 договорів на 6,9 мільярда гривень. Цю фірму Харківський антикорупційний центр також пов'язує із Денисенком. Ми надіслали листи на електронні адреси консорціуму Building Group та ПП «Промтекс», вказавши, що будемо згадувати їх у розслідуванні про неврахування воєнних ризиків під час відбудови, як будівельні компанії, які є фаворитами на Харківщині і які пов'язують з екс-нардепом Денисенком. Відповів гендиректор «Промтексу», відреагувавши лише на зв'язок з Денисенком. Мовляв, ні саме підприємство, ні його учасники та бенефіціари не пов'язані з колишнім нардепом, а з консорціумом Building Group товариства, які належали Денисенку, офіційно вийшли у травні 2025-го. Тобто за кілька місяців до підписання мільярдних контрактів. Харківський обласний онкоцентр – це важка історія з точки зору того, в якому стані ці будівлі старої онкоцентри, в якому вони не знаходяться. Це правда. І вони ще там збудовані в 30-х, здається, роках минулого сторіччя. Людям потрібно лікування. Це насправді це правда, але вибачте, я не думаю, що це єдиний аргумент, що люди не можуть отримати цю послугу в інших місцях, поки тимчасово там така небезпечна зона. Тобто я думаю, що є інші важливості для рішення, але я думаю, що тут питання не в людях, а питання в тому, що 3 мільярди – це 3 мільярди. Ми розуміємо, що ті, хто пануватиме нам через наші сумніви у своєчасності такої відбудови, використовуватимуть аргументи, яким ми не можемо нічого протиставити. Йдеться про життя вразливої категорії людей. Йдеться про обласний центр, який завдяки витримці його жителів є прикладом стійкості. Але ми змушені констатувати, ми не змогли поставити запитання про врахування воєнних ризиків під час нового будівництва. Не змогли запитати, чи існують альтернативи забезпечення лікуванням онкохворих жителів Харківщини. Не змогли запитати у тих, хто відбирає підрядників, чому найдорожчі проєкти мають одного, пов'язаного із колишнім нардепом виконавця. Насамкінець ми хочемо розібратися, чи готовий хтось з тих, хто ухвалює рішення про відбудову, нести персональну відповідальність. Чи реальною є юридична відповідальність, та коли посадовці планують розбиратися з результатами втрат під час відбудови. Ми вже згадували, що нарахували у 3 прифронтових регіонах понад 40 дитсадків, шкіл та адмінприміщень, які були відновлені після перших прильотів і атаковані росіянами повторно, уже після ремонту. На Харківщині таких об'єктів близько 20. Ми приблизно порахували, скільки коштів витратили на відновлення 14 з них, інформацію про які знайшли на Прозоро. Це близько 700 мільйонів гривень. Звісно, назвати ці суми безповоротно втраченими неможливо. Десь будівлями встигли хоча б трохи покористуватися, десь збережене законсервують і, ймовірно, колись вдасться відновити його знову. Проте і не назвати ці гроші втраченими неможливо. 2023 року наша команда, в тому числі антикорупційний центр «Межа», працювала над розробкою законопроєкту про засади відновлення. Але фактично після цієї політичної турбулентності, зміни команд, все просто зупинилося. Законопроєкт не перебуває в розробці. І фактично з цього і починається більшість проблем. Якщо сфера не врегульована законодавчо, з'являються ризики, з'являються якісь експериментальні проєкти на рівні урядових постанов. У нас більшість сфер, які стосуються відновлення, вони регулюються у формі постанов уряду. Прийде нова політична команда, зміниться якась візія, будуть нові постанови Кабінету міністрів за зачиненими фактично дверима. На запит редакції розслідувань Суспільного про те, чи оцінюють безпекові ризики перед виділенням коштів, профільне Міністерство розвитку громад та територій України відповіло, що базовим орієнтиром у цьому питанні є його наказ номер 376.
Саме цей документ містить перелік територій, що перебувають в окупації або де ведуться, велися або можуть вестися в майбутньому бойові дії. На нього посилаються і у нормативних документах, які визначають доцільність відбудови на певній території. Згадані нами Ізюм та Старий Салтів у цьому наказі з вересня 2022 року незмінно перебувають у переліку територій можливих бойових дій. Окрім того, з жовтня 2023 року діють розроблені Міністерством розвитку методичні рекомендації щодо пріоритизації проєктів ліквідації наслідків, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. І ні, вам не почулося. Саме рекомендації, тобто щось, що можна, а можна і не брати до уваги. І воєнні ризики там згадано у додатках номер 1 та номер 7, які містять індикатори та запитання-фільтри. Наприклад, чи перебуває об'єкт у зоні бойових чи можливих бойових дій, чи є 30 кілометрів до лінії фронту, та чи передбачені проєктом захисні споруди. Але ніщо не зобов'язує враховувати відповіді на ці запитання з цієї методології. Ми ж бачимо, що сталося з цими об'єктами. Значить, або вона не застосовується, або вона неправильна. Відповідно, потребує коригування. Фактично, обрання об'єктів, які вкладаються кошти, відбувається за різними програмами, кожна з яких має свій напрямок, свої джерела фінансування, своїх замовників робіт та критерії відбору. І така практика була б ідеальною, можливо, у мирний час. Проте у воєнний, умовах дефіциту бюджету, це радше нагадує навіть не перетягування ковдри, а відривання її частин. Коли люди приймають рішення про відбудову цих об'єктів, навіть про побудову онкоцентра, вони повинні вийти і взяти відповідь, сказати, ми вважаємо, або я вважаю, що це потрібно, тому що 1, 2, 10. От чітко зафіксувати свою позицію. Тобто, тим самим свою репутацію, поручитися своєю репутацією. Відповідно, коли щось там стається, людина тоді відповідає своїм, в тому числі, ім'ям, що ми там так вирішили, ми помилилися. А у нас зараз воно якось так вирішується, воно виходить на прозоро, ніхто ні за що не відповідає, не пояснює, чому там потрібно. У лютому ми намагалися домовитися про інтерв'ю з міністром розвитку громад Олексієм Кулебою. На посаді він з вересня 2024 року, і саме його міністерство мало би бути лідером як у формуванні механізмів відбудови, так і у відповідальності за пріоритизацію та врахування ризиків. Проте в інтерв'ю з міністром нам відмовили, не пояснивши причину. Запропонували натомість розмову з головою Агентства відновлення Сергієм Сухомлином, який відповідає аж ніяк не за всю відбудову в державі. У нас з'явилася гіпотеза, коли ми почали вивчати більше це питання, що держава через те, що в 22-му, в 23-му, і я не впевнена, що навіть станом на зараз повністю врахувала воєнні ризики і під час відбудови. І це, в свою чергу, призводить до фінансових втрат. Чи ви погоджуєтеся з цією гіпотезою? І так, і ні. Тут є дві складових. Є питання фінансів, яких на сьогодні зрозуміло, що не вистачає. З іншого боку, важко сьогодні оцінювати у 26-му році рішення, які приймалися в 23-му році чи в 22-му році. Пам'ятаєте настрій, там звільнення великої частини Харківської області, міста Херсон і так далі. Другий момент, що при фронтових областях, при фронтових громадах абсолютно інше життя. І іноді, коли у них в цій прифронтовій громаді щось відбудовується, це для них ознака того, що держава вірить в те, що ця територія залишиться неокупованою. Тут зрозуміло, що ризики величезні. Але ми повинні пам'ятати, що там залишаються люди. Я би взагалі серйозні капіталовкладення в небезпечних зонах не робив би на даний час. Тому що я би спрямовував максимально ресурси, які можливо, на забезпечення оборони і захисту держави на даний час. Це максимальний перший пріоритет, а все інше – це вже нижчий пріоритет. Тобто треба підтримувати, так, але перш за все треба відбитися. Тому що якщо ми втратимо державу, то, вибачте, і мені, і вам буде все одно, який Харківський онкоцентр. Новий чи старий, я вибачаюсь.
Ставити, прикриватися якимись гуманістичними ідеалами, коли ви не є гуманістами, ті, хто це робить, я маю на увазі, прикриватися і казати, що це ж треба для людей, а потім робити евакуацію звідтіля. Ти сьогодні кажеш, що треба відбудовувати, а завтра ти оголошуєш там евакуацію. Це взагалі логіка де? Тільки громада має приймати це рішення, бо я ще раз кажу, ми не знаємо дуже багато нюансів, які є. Харків, який дуже постраждав і від російської агресії, в Харкові величезна кількість ВПО. Що може людей залишити в Харкові на сьогодні, який кожен день під обстрілами? Можливо, так ж само відбудована лікарня допоможе прийняти комусь таке рішення, колективи працюють, багато інше. Я не кажу, я зараз не захищаю такі рішення, ще раз кажу, бо тут потрібно по кожному рішенню розбиратися окремо. Я вас тоді запитаю, чи коли ми даємо, ми кажемо, що громада має вирішувати, чи в цьому випадку держава не знімає, я маю на увазі міністерства, уряд, не знімає з себе відповідальності? А ми хочемо, ми постійно на всіх кажемо, що реформа децентралізації – це найуспішніша реформа в Україні, а з іншого боку хочемо перевести все це в ручне керування. Дійсно, нам потрібно переглянути пріоритети в державі і в першу чергу спрямувати для того, щоб вийти з цієї війни на абсолютно нормальних умовах, щоб держава Україна зберіглася. Це головний пріоритет на сьогодні має бути. А чому не переглядають ці пріоритети? Я думаю, що найближчим часом вони будуть переглядатися, скажу так. Я знаю деякі речі, вони будуть достатньо серйозно переглядатися. Проте поки урядовці тільки збираються серйозно переглядати відбудову в Україні, вона триває. І так, такого масштабу, як був у 2023-2024 роках, немає. Зосередилися зараз переважно на відбудові критичної інфраструктури, як от електричної, ямковому ремонті доріг та будівництві підземних шкіл. Проте історії з будівництвом у Старому Салтові, а також лікарні в Ізюмі та онкоцентру у Харкові показують, що кошти і далі йдуть на проєкти, швидкість вкладення грошей в які держава могла б переглянути. Ви кажете, ми купуємо генератори, бо ми розуміємо, що війна буде тривати, і не зрозуміло скільки. А чому держава тоді не каже? Війна буде тривати, ми не знаємо, скільки вона буде тривати. І зараз збудувати, наприклад, наземні об'єкти, якісь дороговартісні, не на часі. Якщо ви хочете зберегти людей в громаді, будуйте під землю тоді. Тобто це безпечний простір, у вас будуть точно послуги надаватися, і точно ті, хто прийдуть за цими послугами, будуть почуватися в безпеці. Частково вони вже це роблять, і Харків, і Запоріжжя, і інші будують підземні школи, але ми ж не думаємо про наступне. Після війни що робити з цими просторами, які побудовані під землею? Бо все ж дітям навчатися в підземній школі після війни – це неправильно. Це абсолютно неправильно. А як використовувати всі ці споруди під землею? Величезна кількість електроенергії на водовідведення, на вентиляцію, багато іншого. Якщо це тут теж потрібен баланс. Так, з одного боку, ми маємо відбудовувати, ми маємо повертати людей, ми маємо залишати в громадах сім'ї з дітками, які досить фактично хоробрі, вони залишаються в цій країні. Теж маємо це зважати, але безпековий чинник має стояти все ж таки на першому місці, навіть вже не говорячи про неефективність використання коштів. Це інше. І в цьому випадку, до речі, варто згадати про силу громадянського суспільства, фактично, громадського моніторингу, як в нас працює розголос. Тому, можливо, якщо в уряду не вистачає, як це назвати, політичної волі, сміливості брати на себе відповідальність, пропонувати якісь рішення, то маємо працювати з тим, що є, і хоча б не боятися говорити про те, що відбувається, зупиняти якісь сумнівні проєкти, набувати розголосу серед людей, який в нас в Україні, слава Богу, дійсно працює. І це може бути одним із виходів в цій ситуації наразі, допоки триває війна.
Через відсутність чітких критеріїв відбору проєктів, відсутність єдиного органу, якому можна поставити запитання про доцільність відбудови, відкритим залишається питання не лише високих корупційних ризиків, але й відповідальності за те, в що вкладаються державні та іноземні гроші. Що робити, якщо кошти, виділені, акти підписані, робота прийнята, потім цей об'єкт зруйновано, а як ти зафіксуєш збитки? А вже ніяк. Тому, звісно, фактично оці, так би мовити, другий раз прильоти, вони, на жаль, приховують ці зловживання і можливу корупцію на цих об'єктах. Це дуже проста історія, насправді. Просто для того, щоб гроші з казначейського рахунку, ці циферки, перетворилися в конкретну готівку в пачках, потрібно, щоб пройшло певний процес перетворення. І цей процес перетворення називається освоєння бюджету і будівництво, або відбудова об'єктів. Отак це стається. Тобто оці циферки перетворюються в конкретний кеш, або біткоїни, або ще якісь там матеріали, вже конкретні особисті засоби збагачення. Отак це і от тоді це все, власне, не все, але багато що пояснює. Я не думаю, що хтось нестиме за це відповідальність, тому що, якщо дивитися просто в юридичній площині, у нас є законодавча процедура. Громада мала можливість подати проєкт, вона її подала, держава виділила кошти на це. У нас є війна, це ризики, в яких ми всі живемо, можемо вийти на вулиці і фактично, ми розуміємо, померти від якоїсь атаки, прильоту, тощо. І хто нестиме відповідальність за це, не зрозуміло. Політичної відповідальності в нас як такої теж немає. Ні на місцевому рівні, там з боку громад, ініціатором яка громада була такого проєкту, ні там з боку обласних адміністрацій, тим паче уряду. Тобто навіть немає якоїсь рефлексії щодо цього. Під час війни приймається дуже багато неправильних рішень, бо війна – це така штука, що постійно все змінюється, і в нас немає досвіду такої широкоформатної, довготривалої війни. І немає не тільки у нас, ні в світі немає. Тому потрібно потім розбиратися з таким кожним рішенням і приймати рішення. Я думаю, що після війни буде дуже багато комісій створено і будуть всі ці такі питання розбирати. А на сьогодні, яка може бути, якщо ми говоримо про юридичну сторону, яка може бути відповідальність? Кількість окупованих Росією населених пунктів збільшується. За даними Діпстейт, за перші 3 місяці 2026-го росіяни окупували 13 сіл у різних областях, зокрема й у Харківській, і загалом 531 квадратний кілометр України. Судячи з повідомлень на сторінці голови Харківської ОВА Олега Синігубова, кількість російських обстрілів в області зростає. І у таких умовах першочерговим завданням держави мала би бути безпека. Ми у редакції розслідувань, знаючи, що переживають та переживали жителі окупованих територій та ті, хто після деокупації опинився під постійними обстрілами Росії, як ніхто, хотіли б бачити ці території вільними та відбудованими. Проте вкладання коштів у проєкти зараз, коли лінія фронту рухається і коли користуватися ними, розуміючи, що це може бути пріоритетною ціллю для росіян і буде небезпечно, виглядає щонайменше безвідповідально. І так, Україна опинилася в унікальній ситуації, і скопіювати чийсь досвід відбудови під час війни чи навіть спертися на нього неможливо. Проте 4 роки повномасштабної війни – це достатній час для того, щоб навчитися на своїх помилках.